Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, Бог поставив нас, апостолів, останніх, немов призначених на страту. Ми постали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні, Христа ради, ви у Христі розумні. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні і спраглі, і нагі. Нас б'ють, ми скитаємось. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, і ми благословляємо. Нас переслідують, і ми терпимо. Нас лають, і ми доброзичливі. Ми стали сміттям світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не, щоб осоромити вас, але щоб, як дітей моїх улюблених, навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю, отже, вас, будьте моїми послідовниками, як і я Христа. Цей праздник так дорогий для історії нашої церкви, нашого народу. Праздник, в якому ми дякуємо Богові за покликання апостола Андрея. Дякуємо за його слово проповіді, яку голосив, за те, що своєю проповіддю, як каже сьогодні апостол Павло, будував, стався батьком для нашого народу і нашої церкви. І цією батьківською любов'ю передав нам Христа, цей найбільший дар, який ми могли отримати. Цей особливий день, в якому церква, спогадуючи спомен апостола, пригадує нам фундамент віри, на якій ми є побудовані. Ще раз чуємо ці слова апостола Павла з першого послання, які відносяться також і до нас, не тільки до спільноти у Коринті, але є словами, які сьогодні разом з церквою відбираємо для нас. Бог призначив апостолів, тих, кого послав. І кожному віці, кожному столітті, кожному моменті посилає нам інших також апостолів, щоб ми прийняли і будували наше життя на його вірі. Каже апостол Павло, порівнюючи апостолів до великого видовища, яке стало для світу, тому що прості звичайні люди зі звичайною історією, зі своїми немочами, слабкостями повірили у Христа, пішли за ним, ба, як каже сьогодні Євангеліє, навіть пам'ятають годину, в якій Христос, годину, в якій пустилася за Христом, і момент тої радості, зустрічі з ним, до якого хотіли привернути усіх. Є також видовищем для ангелів, які чистими духами, які служать Богові, і поряд з ними Господь обирає також і людей, щоб несли і проголошували Його славу. І також стали видовищем для людей. Завжди служитель Господа є тим світлом запаленим, довкола, на яке ми дивимося, часом осуджуємо, часом вимагаємо багато, не беручи під уваги те, що завжди перед нами є служитель такий самий немічний, як кожен із нас. Але далі апостол каже, те, що вирізняє таких служителів від інших, це не є якась надзвичайна сила, але це вміти навчитися від Христа, благословити.
працювати пильно, славити Господа, бути немічними, довіряючи Богові, що все тільки Він може зробити. Ті, хто працює своїми руками, ті, хто благословить, терпить. Але все є для того, щоб Христове Євангеліє могло бути закинуте в серця кожного, хто потребує. Серце, яке є зранене, серце, яке очікує Бога. І те, що важливим є, власне, в цій ієрархічній спільноті, як ми кажемо, нашої церкви, в ієрархічній спільноті церкви, яку Христос заклав, це й останні слова, які говорить апостол Павло. Будьте моїми послідовниками. Тобто, наслідуйте мене, дивіться, як я люблю Христа, бо я слідую за Христом. Вчимося від Ісуса подобатися Йому. Господи Ісусе, в цей день допоможи нам згадати, коли Ти нас покликав собі на службу. В цей день допоможи нам з вдячністю ще раз пригадати той момент, коли ми відчули Твою присутність. Допоможи нам відважно йти, вдячність складаючи Тобі за Твоє покликання і притягати до Тебе усіх, хто потребує Твоєї допомоги. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.